Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу закладів культури у період карантину. З нами заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, радий вітати в нашій студії. Власне, перше питання. Чи працює взагалі музей? Який графік роботи? Чим займаються музейники? Ну, музей, як будівля, знаходиться на карантині. І екскурсійна, і виставкова робота в музеї зараз не проводиться. Але музей, як і переважна більшість взагалі установ культури, вийшов в онлайн і веде свою діяльність там. Угу. Ну от ви сказали, що будівля знаходиться на карантині. Ну все-таки якісь люди туди приходять, я не знаю, хоча б там охоронець, сторож. Ну от чим займається більш докладно, якщо можна? Ну, будівлі музею знаходяться під цілодобовим наглядом поліції. Тобто, звичайно, пост поліції знаходиться там цілодобово. Окрім того, раз на три дні музейна експозиція оглядається адміністрацією музею. Я, власне, прийшла після такого огляду на ефір. І, ну, окрім цього… От розкажіть про огляд. Що це означає? Як? Ви це ходите по залах, дивитесь, щоб нічого не пропало? Чи як це? Ну, фізично відбувається. Ну, фізично десь приблизно так і відбувається. Тобто ми з поліцією заходимо до залів, вони перевіряють роботу систем сигналізації освітлення. Я перевіряю збереженість експонатів. Ну, поки що все нормально, я так розумію. Так, все чудово. Да, ну і ви продовжували, да, щодо охоронців, щодо, ну, хто працює, зараз працює. Господарська частина в штатному режимі. І от нещодавно здійснювалося обстеження нашою господарською частиною. І архітектором Милором Назаровим підвальних приміщень музею. І в рамках такого обстеження було знайдено кімнату, яка вже давно не використовується. Тобто це колись було опалювальне приміщення, де є піч, адаптована під опалення вугіллям. Також було знайдено важіль, за допомогою якого закривалися двері в цю, власне, опалювальну кімнату. Тобто, ну, така таємниця невелика нашого музею була викрита саме в карантинний час. Ну так, да, до речі, я бачив, це в Фейсбуці доволі багато про це писали. А що це за кімната? Можливо, її перетворять на якийсь також зал? Чи... Ну, на зал навряд чи, тобто, все-таки за задумом будівельників це, ну, було господарське таке приміщення, а, ну, музейні зали вимагають певних умов і в плані освітлення, і в плані вентиляції, але цілком можливо, що в господарських потребах ця зала буде використана. Угу. Ну, таке питання. Ви сказали, що фактично, окрім дирекції та окрім господарської частини, зараз ніхто на роботу не ходить, да? Вони як, в режимі онлайн чи як це відбувається? А саме я маю на увазі працівники, да? І чи будуть вони кінець кінцем отримувати заробітну платню, тому що ситуація і так складна в Україні? Звичайно, будуть. Бо відбувається робота, перш за все, наукова робота в віртуальному форматі. І, ну, наразі в музеї діє декілька онлайн-проєктів.
Ну, ми про це ще поговоримо саме. Хотілося б про музейників. Да? І от мені цікаво просто, як, скажімо, співробітник музею, да? Як, скажімо, слідкує там, за першою, за другою, за третьою залою, може працювати онлайн. Да? Ну, співробітники музею є за своїми посадовими інструкціями науковими співробітниками в переважній своїй більшості. І наукові співробітники мають план стосовно проведення наукової роботи. І зараз саме час зайнятися написанням статей, зайнятися написанням методичних матеріалів до проведення екскурсій, можливо, вдосконаленням якихось каталогів, ТЕПів. Тобто багато роботи у музейників існує поза межами екскурсійної діяльності. А якось це контролюється дирекцією? Так, ми всі перебуваємо на зв'язку, у нас є онлайн-наради і, в принципі, це максимально підконтрольний процес. А скажімо, звичайна людина зараз може потрапити хоча б там на постійну експозицію там, чи в той же музей АТО, я маю на увазі не той, який під відкритим небом, а той, який в будівлі Діорами знаходиться? Ні, музей на карантині і музей зачинений. Зачинений повністю. Да, от хотілося б уточнити також, ну, музей – це, власне, не тільки жовта там будівля і адміністративна зелена будівля. До речі, адміністративна працює? Вона працює в черговому режимі, тобто, ну, вона є зачиненою, але, ну, за потреби вона відкривається охороною. Да, так от, власне питання, да, тобто музей – це не тільки основна експозиція, це не тільки адміністративна будівля, це ще і філії, да, такі, скажімо, як літературний Придніпров'я, такі як центр Блаватської, такі як меморіальний будинок Дмитра Яворницького. Що у них змінилось в роботі? Вони також закриті, тобто і як це? Вони також закриті і там також є режим, ну, такий черговий, як ми його називаємо, коли з певною регулярністю оглядається експозиція завідувачем відділу відповідним. Угу. Таке питання. У музеї, окрім там, постійної експозиції, да, окрім того, що працює філія, ну, зараз не працює, да, є ще такі виставки, які там проходять чи місяць, чи два місяці, чи декілька днів. От, наприклад, була цікава така виставка, яка викликала широкий суспільний резонанс, там, «Квантовий Шевченко». Да. Яка доля цих експозицій? Ну, зараз вони, як і весь музей, зачинені, але, ну, робота деяких виставок буде подовжена після карантину. Це, перш за все, квантовий стрибок Шевченка. Тобто після карантину можна буде прийти і подивитись на Шевченка в різних іпостасях. Це виставка на нулі за авторством бійця Азова Романа Романенка, який загинув в зоні бойових дій. Це, ну, виставка, присвячена життю на передовій. І, власне, виставка «Очі війни». Дві останні виставки, вони відбуваються у музеї АТО. «Очі війни» за авторством Сергія Дівєєва. Тобто робота виставок буде подовжена відповідно. А таке питання, от чи є зараз в музеї якісь, так скажімо, експонати, якісь, я не знаю, предмети, які належать не історичному музею, а, скажімо, якимось іншим установам, там, іншим музеям, да, якомусь київському, львівському чи ще якомусь, да, які просто немає можливості зараз вивести? Ні, в нас не було привозних виставок, тобто, ну, якщо не брати до уваги банерну виставку «Квантовий стрибок Шевченка», але, ну, вона не передбачає наявності привозної експонаторики, тобто це виключно зображення. Угу. Які ми доповнили своїми експонатами. Ні, я просто маю на увазі, що є, скажімо, стосовно того Шевченка, да, якийсь власник, да, він з розумінням ставиться до такої ситуації? Абсолютно з розумінням. Угу. Так, ми вже згадували, давайте тепер поговоримо більш докладно. Музей онлайн. Що це таке? Як це є на практиці? Ну, по-перше, у нас вже доволі давно на сайті є два віртуальних тури. Один по експозиції, власне, музею. І другий віртуальний тур по
музею АТО. Тобто, перше, якщо вам захотілося саме зараз до історичного музею, можна побачити ці два віртуальні тури. По-друге, на сторінках у соціальних мережах музею ми дотримуємось такого режиму, що щодня ми висвітлюємо якісь факти з регіональної історії, з історії нашого краю. І, в принципі, висвітлення цих фактів розподілено так, що кожен день один з відділів презентує свою діяльність у вигляді такого невеликого історичного есею. От. І у підсумку висвітлення цих фактів, у підсумку того, що за нами слідкують наші підписники, буде проведено вікторину. Вона відбудеться 3 квітня, тобто 3 квітня чекайте на вікторину в Фейсбуці від історичного музею. Призи можна буде забрати вже після карантину, звичайно. Ви, до речі, 3-го розраховували, що закінчиться карантин, да? Це була така перша дата? Так, ми розраховували, що 3-го закінчиться карантин, але карантин подовжили, і ми маємо проявляти в даному випадку флексибіліті. Тобто ми знову ж таки адаптувались до цього, і тепер музей запускає паралельно два онлайн-проекти. Тобто ми будемо проводити в такому живому режимі на наших сторінках у соціальних мережах екскурсії по зовнішніх експозиціях, аби не порушувати режиму карантину, з дотриманням усіх необхідних засобів. Тобто в нас є три міні-музеї під відкритим небом. Це експозиція музею АТО, це експозиція, присвячена Другій світовій війні, і це експозиція кам'яної пластики, яка, власне, перед жовтою будівлею знаходиться. І от у нас чекають, ну, мінімум три таких захопливих онлайн-екскурсії. А також музейники, знову ж таки, за принципом, що, ну, напевно, не щодня, а щодва дня від відділу будуть проводити лекції з проблематики, якою займається той чи інший відділ. Тобто зараз поки що це, я так розумію, не проводиться, да? Я думаю, що ми стартуємо в середу. Угу. От, власне, я хотів би запитати, да, чи розраховуєте ви наглядацький попит? Тобто, ну, зрозуміло, да, режим онлайн, що це таке? Я, скажімо, можу там в режимі онлайн переглянути, ну, я не знаю, там, що знаходиться в музеї Метрополітен, да? Там, от, наскільки ви високий глядацький інтерес? Наскільки високий глядацький інтерес ви очікуєте від цього? Ну, час покаже. Мені дуже складно зараз оцінити обсяг цільової аудиторії, якщо чесно. Але, ну, знаєте, навіть банально дописи з історії нашого краю, а особливо, коли вони супроводжувались там якісними фото експонатів, особливо з фондів експонатів, вони викликали жвавий інтерес. Тому, ну, я думаю, що ми матимемо свою аудиторію принаймні не меншу, ніж вживу. Тому що, ну, від людини перегляд екскурсій чи перегляд лекцій онлайн не вимагає, ну, якихось додаткових зусиль дійти фізично до музею. Ну і друге питання, не вимагає від людини заплатити за цей продукт. Так? От. Ну, з приводу того, чи є ми конкурентно здатними стосовно там, Лувра чи стосовно Метрополітен Мюзіум, ну, як то кажуть, кожен товар свій купець. Я знаю багато поціновувачів історії нашого краю і саме людей, які прагнуть розібратися в минувщині того місця, де вони живуть. Так що ми маємо свою аудиторію і сподіваюся, що ми її навпаки розширимо за час карантину. Тим паче, що є ідеї, як заохочувати до наших онлайн-проєктів істориків, ну, поза межі Дніпра, от, як фахових експертів зі сторони стосовно нашої регіональної минувщини.
А як ви збираєтесь це пропагувати? Ну, скажімо, сайт музею, да, він є там таким фаховим, такі сайти, ну, знаємо, як, скажімо, міська рада чи обласна адміністрація, там заходить 100-200, можливо, людей, да? От це через Фейсбук, це як це буде? Ну, в нас є канал у Телеграмі, є Фейсбук-сторінка, є сторінка в Інстаграмі. І так, ну, найперше – це соціальні мережі. І друге – з великою вдячністю ставлюсь до наших ЗМІ, які, власне, висвітлюють питання роботи культурних інституцій онлайн і звертають увагу на те, що ми продовжуємо цю роботу. І, ну, я думаю, що і саме з цієї програми дехто прийде. Ну, таке питання більш широке, да, можливо, не торкаючись навіть карантину. От як ви вважаєте, власне, як історик за фахом, да, як кандидат наук, як заступник директора музею, чи можлива взагалі така ситуація, чи можливе існування культури онлайн? Можливо, але не в тому вигляді, в якому ми її бачимо на сьогодні. Тобто, ну, культура – це те, що знайде відгук у серці свого споживача в будь-якому разі, але інше питання, що в разі, якщо в нас існує лише онлайн, то культура набуде якихось інших нових форм. От, ну, на сьогодні там онлайн-музей як такий, лише онлайн-музей як такий, на мою думку, неможливо. Для себе, да, там, за себе скажу. Да. Я минулого року була в Парижі, і, ну, не так багато в мене було часу, щоб ходити по музеям, все-таки це була така освітня програма. І ми таки вирвалися в Лувр, бо він працює до 10-ї години, ну, гріх не вирватися в Лувр. Лувр дуже довго працює. От, і пройшлися по Лувру, і навіть дуже бачили цікавий такий звичай, коли Лувр зачиняє двері і збираються наглядачі, а там наглядачі не такі, от, як, ну, бабусі там звично в українських музеях, а це такі потужні чоловіки, от, такі спортивної форми, як вони, ну, зачиняють кожну залу. Це дуже цікавий такий музейний звичай. Так от, от в Луврі я була, в Варсе я не сходила. І я дуже шкодувала з цього приводу. І от зараз, здається, ну, Арсе відкритий, ну, ходи і дивись онлайн Арсе, але то трохи не те. І тому я досі не переглянула. Ну, все-таки, да, напевно, як історик маєте це пощупати, що називається. Да? Ну, не пощупати, ну, зрозуміло, що в музей не пощупиш. Побути хоч, да, поруч. Да. Таке питання, повертаючись безпосередньо до музею і до карантину. Чи багато музеїв втрачає під час карантину, я маю на увазі, з точки зору фінансів? Ну, це і продаж квитків, і якісь там інші речі. Ну, ми не прибуткова установа, от, звичайно. І, ну, фінансування музею в основному, основний тягар фінансування музею лежить на обласному бюджеті, а не, власне, на заробітках музею. От. Але з того, що йде на спецрахунок музею, ну, з продажу квитків, ми дійсно багато втрачаємо, бо, ну, зазвичай на оцей час кінця березня, початку квітня пропадають канікули. Канікули – це дуже насичений в такому плані період, великий потік школярів, і, ну, так, це прибутковий період для музею. І ще одна річ, що перенесено щорічну загальноєвропейську акцію «Ніч музеїв» на 14 листопада. І це так… На півроку, да, фактично? Да, на півроку. І це дуже потужний захід, який, ну, проводить багато
відвідувачів, який дуже позитивно впливає на репутацію музею, а його перенесено на півроку. І ми ж розуміємо, що 14 листопада – це холодний період року, коли ми не повною мірою зможемо проводити якісь активності у дворі, наприклад. Буде просто достатньо холодно. А ми, наприклад, у дворі планували там черняхівську культуру зображувати. Ну, не будуть черняхівці так гарно виглядати в холодну пору року. Тобто, так, дійсно, карантин – це неприємно, але це та міра, яка потрібна. От я знаю, що не так давно у Фейсбуці такий пройшов флешмоб, навіть ви до нього доєдналися, стосовно Міністерства фінансів і урізання видатків на культуру. Ну, ми вже знаємо, що міністр фінансів, його депутати відправили у відставку, проголосували за відставку у понеділок. Також той проєкт змін до бюджету, да, де йде урізання видатків на культуру, був відправлений на доопрацювання. От що це значить урізання на культуру саме для музейників? Це що втратить музей від цього? Ну, я можу сказати там по нашому музею. Да? Тобто в тому проєкті, який був запропонований Мінфіном, було практично повністю урізано бюджет на видання і розповсюдження літератури від Міністерства інформаційної політики, колишнього міністерства, яке ввелося в Міністерство культури. Трансформації чи? Мінкультури, так? Да, тоді ще. І ми від Мінінформполітики отримували велику кількість книжок. Тобто її можна рахувати там тоннами. Да? От п'ятитонник приїхав, семитонник. І ці книжки надходили до музею АТО. І з музею АТО вони розходилися по всій нашій області. Тобто вони йшли таким пакунком на шкільні бібліотеки всім школам, які проходили через проєкт «Шляхами героїв». Вони йшли по військовим частинам, ці книжки направлялися на передову також. Вони надавалися молодіжним центрам. Ну, і це такий потужний, знаєте, імпульс пропаганди української історії. В хорошому сенсі значенні слова «пропаганда». Пропаганда української культури. От. І в даному випадку, якщо цей план Мінфіна реалізується, то на 2020-2021, таких вже роздач книжок не буде. Друга річ, що план Мінфіну передбачав скасування практично повністю фінансування Українського культурного фонду. За останню редакцію в УКФ забирали там 546 мільйонів, вибачте. І 546 мільйонів – це, в принципі, де-факто все грантівське фінансування культури. І музей подавав на УКФ велику кількість аплікацій, і ми маємо певні сподівання на те, що щось здобудемо в конкурентній боротьбі, тому не хотілося втрачати цього шансу. Так, власне, ми про це говоримо, але говоримо також і в контексті карантину. Скажімо так, отакі урізання, да, зокрема там на культуру, на таке інше, чи можуть вони вплинути на якісь такі глобальні проекти музею, які на слуху у людей? Скажімо, це реконструкція, переобладнання 7-ї зали, що присвячена Другій світовій війні. Чи може бути вона призупинена? Вона фінансується з обласного бюджету, вона не фінансується з загальнодержавного бюджету. Власне, конкретно це рішення Мінфіну, я не думаю, що впливає на реконструкцію 7-ї зали. Єдине, що ми на УКФ подали реконструкцію 5-ї зали і реконструкцію 8-ї зали. І
знову ж таки, тут багато якщо. Якщо виграємо в конкурентній боротьбі, що, ну, і вона дуже конкурентна, повірте. Якщо здобудемо цей грант, то можливо буде, що наші роботи по ремонту і реконструкції не обмежаться 7-ю залою. Угу. Ну, все-таки карантин, будемо у всякому випадку сподіватися, не на все життя, да? От чи не виникало ідеї такої, можливо, у музейників, да, після закінчення карантину відкрити якусь окрему виставку, що присвячена там епідеміям, які були в історії, там, я не знаю, там чума у середньовіччі, там іспанка у 20-му сторіччі, чи не виникало таких? Знаєте, не виникало, але гарну ідею ви підкинули, і тим паче, що музейники час від часу там роблять ті ж дописи такого характеру епідемічно-медичного. Угу. Так, і ще питання. От я бачив, зокрема, у соціальних мережах, у Фейсбуці, там, що виставляли фотографії, я не знаю, чи це фотографії, чи ні, ви скажете, да, кам'яних баб у цих масках медичних, да, що це був фотошоп, що це? Ні, це був не фотошоп, це була я, коли я ходила перевіряти в черговий раз збереженість експозиції. В мене було з собою декілька арафаток, так сталося, і була додаткова маска, і, ну, в такий спосіб я сфотографувала наших шановних, шановну кам'яну пластику, значить, з метою закликати людей користуватися засобами індивідуального захисту. Угу. Ну от ви говорили, що ви проводите, скажімо так, інспекції, да, по музеях разом з поліцією, разом там з іншими органами, напевно, це медики, да, там санепідемслужба, ні? Ні. Ну, з поліцією, добре. А от і ви говорили, що експозиції закриті. А взагалі, от хоч є якісь умови, за яких людина може потрапити в музей, там попрацювати, скажімо, з якимись матеріалами, да, там науковець якийсь? От. Ну, наразі і фонди закриті також. Угу. Тобто, я розумію, що багато науковців там намагаються використати карантин як: ого, чудовий шанс там засісти за науку, дарватися б до джерел, але, ну, колеги, давайте мати терпіння. Це реально небезпечно. Тому давайте сидіти вдома, працювати з джерелами, які зараз зробили відкритими. До речі, багато ресурсів зробили відкритими історичні джерела. Я, наприклад, останнім часом наткнулася на добірку окупаційної преси, яка видавалася в Дніпропетровську. Тобто спочатку це газета «Вільна Україна», потім газета «Дніпропетровська газета», так і називалася вона. От, тобто, ну, от такий чудовий матеріал про життя нашого міста в роки окупації. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерією Лавренко.